Добрий ранок, у студії Юрій Савчин. Дітей, які не мають щеплень до школи та дитсадків, поки не допускають. Про це повідомив начальник відділу міського управління освіти Андрій Мазур. До середи з батьками невакцинованих дітей освітяни та медики проводитимуть роз'яснювальні бесіди. Нагадаємо, у вівторок заступниця міського голови Рівного Галина Кульчинська заявила, що дітей, що навчаються у рівненських школах та садочках і не мають щеплень проти кору, з наступного тижня можуть перевести на індивідуальну форму навчання. Це пов'язано із постійним зростанням рівня захворюваності на кір. Андрій Мазур зазначив, що мають ще кілька днів на те, щоб переконати батьків, а потім прийматимуть остаточне рішення. Якщо буде вже така категорична відмова в батьків від вакцинації дітей від кору, то будуть запропоновані інші форми здобуття освіти. Вони є виписані в законодавстві, їх є насправді на сьогоднішній день декілька, але ті, які мають підзаконні акти, це є три. Це дистанційна форма, індивідуальна форма і екстернатна. Демонтаж вивісок на вулиці Соборній, 57, які не відповідають затвердженим міськвиконкомом нормам, продовжать. Про це заявив заступник міського голови Рівного Віталій Герман. За його словами, для цього сьогодні в управлінні архітектури і містобудування на нараду скликають власників нежитлових приміщень, які облаштували на будівлі вивіски. Віталій Герман запевнив, що демонтаж розпочнуть лише після обговорень. Опитування, проведення нарад, не буде такого, що приїхали, поламали, викинули, не буде такого. Особисто буду розмовляти з кожним. Рішенням виконкому визначено, що це вулиця, в першу чергу йде вулиця Соборна від Київської до Дубинської. Наступна частина в нас йде Симона Петлюри, вся вулиця, і 16 липня. Це протягом цього року ми повинні відпрацювати цю частину міста, а в подальшому іще два райони міста. Зазначу, що вперше рекламу, встановлену без дозволу, зняли увечері 27 грудня минулого року. Як це відбувалося, ви бачите на екранах. Працівники управління містобудування та архітектури демонтували тоді з фасаду будинку на Соборній, 57, 14 рекламних елементів. Опісля демонтаж у Рівному не проводили. Двадцятисемирічному лижнику екстремалу Роману Козачуку загрожує штраф до 170 гривень або громадські роботи до 40 годин. Про це повідомила речниця патрульної поліції області Оксана Юрченко. На нього складено протокол за порушення правил дорожнього руху, що спричинило аварійну ситуацію. На ваших екранах відео зняте цієї неділі, на якому Роман Козачук проїхався дорогами міста, зокрема центральною частиною вулиці Соборна, тримаючись за причеплений до автівки трос. Це відео він потім виклав у соцмережах. В інтерв'ю UA Рівне чоловік пояснив мотиви свого вчинку. За його словами, зробив це, аби розважити себе та підписників на YouTube-каналі. Після спілкування з нашими журналістами Роман Козачук пішов до патрульної поліції, куди його запросили на розмову щодо вчиненого ним правопорушення. Я на досить вже високому рівні катаюся на лижах, я постійно катаюся в горах, на складних трасах, і для мене така поїздка була абсолютно дитячою, скажімо так. От. Тим більше вона була підготовленою, спланованою, катався я в захисті, тобто себе конкретно я не наражав на небезпеку, я так вважаю. От. Я робив це осознано. Що стосується інших учасників руху, водії повинні дотримуватися дистанції. Я думаю, що ніхто би не постраждав і з водіїв. Звичайно, це не добре. Така дія, це не є показова, і вона, я її сам якби оцінюю не дуже добре, але от наш напрям нашого такого спортивного руху – це екстремальний рух, і оця дія була така, вона на грані дозволеного, скажімо так. Звичайно, це не добре. Речниця патрульної поліції області Оксана Юрченко розповіла, що на 27-річного рівнянина склали протокол за порушення пішоходами чи іншими учасниками дорожнього руху правил дорожнього руху, що спричинило створення аварійної обстановки. Такі порушення тягнуть за собою накладення штрафу в розмірі 51 гривня або громадські роботи на строк від 20 до 40 годин. Матеріали передані до суду. 75-ту річницю вигнання нацистських окупантів відзначать сьогодні у Рівному. Про це повідомив речник міськвиконкому Микола Прокопчук. З цієї нагоди на військовому меморіалі кладовища Дубинське відбудеться покладання квітів та вінків, початок о 12-й годині. На цьому поки що все. Більше інформації у наших наступних випусках. Найближчий уже менше, ніж за півгодини. Побачимось.